Мої вітаннячка, з вами Дмитро Лашук, і сьогодні я хочу вам дати знову новий, якби, курс тренувань, просто тренування, коротеньке та приємне на відновлення. Сьогодні я хочу дати на поперек, тому приготуйтеся, буде доволі таки цікаво та приємно. Якщо вам недостатньо таких коротких відео, завжди є курси для спонсорів. А з вас, як завжди, подобайка та підписка. Поїхали. Ми стоїмо на навколишки. Втягуємо живіт. Стали в цю позицію. І виводимо нашу праву ногу, але носочок ми тягнемо на себе. У довжину. Намагаємось тримати так, щоб можна було відпустити ліву руку. Тримаємо і вводимо ліву руку у бік, на рівень плеча. І тримаємо вдих через носа, дихаємо через носа, видих, дих. Вдих. Видих, тягнемо живіт. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, видих. І вдих. І видих. Втягуємо ногу. Повторимо те ж саме з іншою ногою. Ми витягуємо ліву ногу, носочок на себе, напружуємо сідницю і вводимо праву руку в бік. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємо поворотки. Зараз ми ставимо лікті на ногу. Стаємо ось таку позицію. Дивіться, ми тримаємо плечі під ліктями. Не давайте плечі ось так, не згинайте руки. Ось. Строго-настрого. Можу зробити ось так руки, якщо зручно. Найголовніше, щоб плечі наші залишалися над ліктями. Утримуючи це положення, ми починаємо, і утримуючи пряму спину, ми починаємо вирівнювати ноги. Вирівняли і тримаємо. Вдих. Видих. Наскільки вийшло? Трохи вийшло вирівняти. Добре. Головне, щоб було напруження. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили коліна. Зараз знову повертаємо руки до положення навколишок і тягнемо праве коліно до лівого плеча. Тобто ми малюємо діагоналі. Якщо подивитись спереду, я тримаю навколишки і просто підтягую, скажімо так, без нахилів, якщо подивитися, не до плеча, давайте до біцепсу, до нашого ліктя. Праве коліно до лівого ліктя. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повернули. Зараз навпаки. Ліве коліно до правого ліктя. Потягнули і тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повертаємось зараз. Ми виходимо в позицію верблюда. Ось стали. Вперлися руками в сідниці. Лопатки зводимо разом. Тиснемо сідницями допереду,
Найголовніше, щоб не було гострого болю. Якщо трохи напруження, ось то сідниці напружені, підборіддя втягнули, лопатки звели разом. Цього достатньо. Але в ідеалі вже, коли ви штовхаєте, і трохи робите прогиб. Але не закидайте, будь ласка, голову. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Утримуючи це положення, я покажу спереду. Ось утримуємо і нахиляємось трохи, трохи у бік. Ліктем лівим тягнемось до лівої. Дебто права рука до неба. Дивимось на ліву п'ятку і тримаємо. Головне, щоб ліва булка наша була напружена. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, повертаємось і на інший бік. Вперлися, напружили булку і пішли. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Повернулися і розслабились. В ідеалі робити десь 2-3 відео тих. Ви можете розділити або за один раз зробити, або за 3 рази на день. Дуже класно закачує поперек, допомагає при проблемах з попереком, при хронічних проблемах зі спиною. Взагалі це дуже функціональний, легкий і, як сказати, дозволений комплекс. Головне не робити при гострих захворюваннях. Почекати, поки пройде загострення, потім робити. І будьте здорові. До зустрічі.